Зустріч випускників відбулася в Національному університеті «Острозька академія» 23 травня. Захід, організований для колишніх студентів академії, влаштували «Братство спудеїв», культурно-мистецький центр та відділ працевлаштування. До цьогорічної зустрічі випускників ми готувалися дуже довго насправді. Ви бачите, зараз якраз відбувається реєстрація, випускники приїжджають з дуже багатьох міст, не лише з Рівного чи з Хмельницької області, а взагалі з усієї України. Ми знаходили випускників, у нас є відділ працевлаштування, ось вони зараз якраз заповнюють анкети, і вони там залишають свою контактну інформацію. Цьогоріч усі гості зустрічі заповнювали реєстраційну анкету, аби надалі легше було зв'язатись із ними та розповсюдити інформацію про важливі події. Зокрема, випускники мали нагоду придбати сувенір з емблемою академії. Чашки, футболки, магніти, наклейки тощо. Коли зустрічаєш випускників, це зустрічаєш і якісь часи своєї молодості. Тобто у кожний період, кожного випуску ти лишаєш з кожним випуском частинку самого себе. Це викладачі. Але разом з тим, коли вони повертаються і ти їх бачиш, то ця частинка знову в якійсь мірі приєднується до тебе. І це зливається в єдине ціле. І ти тоді розумієш, що все-таки життя, воно даремно не прожито. Воно прожито заради цих молодих людей. Зустріч випускників почалась із вітальної промови ректора. Пізніше для колишніх студентів академії провели екскурсію. А насамкінець культурно-мистецький центр виступив із концертом. Саме тут сформувалося моє розуміння того, що я хочу брати активну позицію в житті. Я наразі маю свою власну юридичну фірму, займаюся юридичним бізнесом. І в мене є навіть в штаті працівники із випускників Острозької академії вже пізніших років. На концерті культурно-мистецького центру в академічному парку студенти вітали гостей танцювальними, комедійними та вокальними номерами. Зокрема, для випускників виступили академічний хор та ансамбль скрипалів. Моя дружина, вона теж навчалася в Острозькій академії. Ми жили в одному гуртожитку і так нас доля звела, тому тут 100% все зв'язала Острозька академія. Мені подобається, що не змінилося це той дух Острозької академії, тих дійсно якби давніх студентів чи спудеїв. Воно тут присутнє і це зразу відчувається. Ярослава Друца, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.